Тебе захоплюють пригоди. Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити і отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі островом Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться 30 червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів потраплять команди різного віку. І твоє завдання – не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг. Проведеш дні у печерах легенд. Ти будеш тренуватися у долині спорту. А також пройдеш повну бойову підготовку по майстер-класах. А саме, навчися танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе, декорації для дому. Освоїш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати найкращі якості переможців. І усе це – тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів, адже там ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається 30 червня. Приєднуйся до нас, і весь світ перевернеться догори ногами. Життя стане цікавішим. Бронюй путівку за телефоном 28 43 28 або ж 093 70 188 41. Христос воскрес! Шановні наші любі глядачі, і сьогодні, як би кажуть, в ці воскресні свята, в цьому році, востаннє, вітаються цим привітанням, хоча воно завжди актуальне. І сьогодні ми святкуємо Вознесення Господа нашого Ісуса Христа. Тому перш ніж ми пригадаємо, як це було і яке це значення було для людства, для історії, і, власне, всі події про це ми прочитаємо із Євангелії Марка, із 16 розділу. Нарешті Ісус з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони й не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде». Господь же Ісус при розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. 40 днів після свого воскресіння Ісус Христос являвся найближчим своїм людям, тим, в кого вклав себе. Особливо він спілкувався із учнями своїми, із друзями, і багато з них переконались в тому, що вже він, бо він явно був, показував себе. Дехто не одразу, дехто не з першого разу. І більшості люди не йняли віри, як написано в Біблії. Навіть найближчі, ті, хто вірили в нього і ходили з ним і слухали його. І ось, коли прийшов час Ісусові покинути цю землю,
на яку він прийшов в тілі людському, і зайняти своє місце достойне, на якому він і має бути праворуч Отця, тому що саме ним Отець створив цю землю і весь цей світ. І коли він, прощаючись з учнями, почав давати їм, як кажуть, останнє слово, коли від нас відходять близькі люди, вони теж кажуть останнє своє побажання, останній заповіт, останнє слово. І це останнє слово є особливо важливим. Там не кажуть будь-що, там кажуть найважливіше. Те, що вони хотіли б, щоб далі робилось, щоб робили ці близькі люди. Це як заповіт. І ось Ісус зібрав своїх учнів, і перед тим, як вознестись на небо, Він сказав їм: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє Царства, Євангеліє спасіння всім людям. Розкажіть всім людям про те, що я зробив, що я приходив на цю землю, що я Господь Бог з неба, який прийшов, щоб принести всім вам спасіння, щоб принести вам вибавлення від гріхів, щоб принести вам свободу і зробити достойними неба». І Він заповідав, щоб ми з вами, люди всіх поколінь, люди, які іменуються християнами, розказували цю благовістку, це Євангеліє всім людям. Інакше вони підуть в пекло, інакше їхня участь в озері вогненому. Але той, хто почув це Євангеліє, той прийняв Ісуса в своє серце, той став християнином, той став Божою дитиною. І ті люди скористалися тим приходом Ісусом, Його вчинками, Його місією, Його стражданням, Його смертю і Його воскресінням, і стали християнами. Любий мій глядачу, я хочу помолитись з тобою сьогодні. Я хочу, щоб і ти скористався цим благословенним подарунком неба. І ти скористався, що Ісус прийшов і для тебе особисто. Для цього тобі треба визнати свої гріхи і прийняти Ісуса в своє серце. Прийняти дар Божий, благодать Його і стати християнином. В ім'я Ісуса Христа я молюсь зараз за кожного глядача. Я молюсь, Господи, щоб ти війшов в серце тої людини, яка погодилась зі мною молитись зараз. Скажи: «Я грішна людина. Я визнаю себе грішником. Господи, я бачу, що ти приходив для мене, Ісусе. І я чую твоє Євангеліє просто сьогодні. І я приймаю рішення, щоб ти прийшов в моє серце покаяти в своїх гріхах, визнати себе грішником і звільнитись від своїх гріхів. Я хочу, щоб ти був зі мною, війди в моє серце, Дух Святий, і веди мене по життю. І хай твоє спасіння просто зараз стане моїм надбанням. Визнаю тебе своїм Спасителем, визнаю тебе своїм Господом. Слава тобі, хвала! Батько, Син і Дух Святий. Амінь». Любі глядачі, часто ми чуємо людей, які проповідують про Ісуса Христа. Священники в церквах, пастори, люди десь на вулицях. І таке кліше створено історично, таке помилкове, що ці люди когось кудись зваблюють, когось кудись вербують, когось кудись затягують і так далі, що це якась пропаганда. Але справді Ісус, коли возносився, то Він дав велике доручення своїм учням і їх послідовникам. Ми просто зобов'язані проповідувати Євангеліє людям. Ми просто зобов'язані відкривати людям шлях до неба, до Бога, до прощення, до раю, до світлого майбутнього. Це доручення Ісуса Христа. І наша програма, власне, тому і послуговується. І головною мотивацією, причиною, чому ми це робимо, є виконання доручення Ісуса Христа. Тому не ігноруйте, не насміхайтесь тих, хто проповідує Ісуса Христа і Його спасіння. Прислухайтесь до Євангелія, тому що це доручив Ісус Христос робити. І Він сказав: «Тих, хто увірують, будуть супроводити різні ознаки». Ви знаєте, я бачу ці ознаки в нашій церкві. Я бачу ці свідоцтва того, що люди увірували, і Бог обов'язково проявляється. Першим свідченням є те, що ці програми, які ми бачите проповідника, мене чи когось і людей з нашої церкви, це не тільки ми тут в ефірі, тому що в нас є 140 партнерів, які жертвують нам фінанси, і я зараз хочу щиро і сердечно всім подякувати за те, що ви це робите. Адже ці люди, які згодились щомісяця якийсь маленький свій посильний внесок робити в ці телепрограми, вони теж проповідують Євангеліє. І якщо той, хто
хто дивиться зараз і серце твоє розположив Господь, ви теж можете долучитися до цього проповідування через ефір, через телепрограму, через радіопрограму. Ви можете стати партнером нашої програми і щомісяця приносити якийсь вклад, який ви можете. Якщо ви бажаєте це зробити, ви можете зайти на наш сайт або зателефонувати 28 43 28 в Луцьку. Також ви можете зайти особисто на вулицю Конякіна 39А, де будується цей храм, де я зараз стою, як колись Ісус стояв на горі Леонській, і ми сьогодні так високо знімаємо цю програму. І бажаємо вам усім, щоб Бог благословив вас, щоб ви стали віруючими і щоб ці знамення прийшли й до вас. Ми бачимо, що ці знамення, вони супроводжують нас, так як Бог супроводжував всіх своїх віруючих в ті перші дні, Він лишається тим самим Богом і сьогодні. І ці чудеса супроводжують і нас сьогодні. І до вашої уваги ми даємо свідчення цих людей. І хай вашим надбанням стане спасіння від Господа Ісуса. Хай ви станете тими, хто увірували, віруючими. І хай Божі чудеса супроводжують ваше життя. Будьте благословенні, храни вас Бог. Ця трагедія сталася 25 років тому. В той час ми з чоловіком жили в Красноярському краї, в далекому Сибірі. У нас тоді ще не було дітей, і ми чекали на свого первістка. Я була на 5-му місяці вагітності, і нічого не відчувало біди. Але стався цей жахливий випадок, який я досі згадую з жахом. В один з вечорів мені стало зле. Мені стало так погано, що я знепритомніла. Чоловік розгубився, він викликав швидку, і мене забрали до лікарні. Лікарі не знали, що зі мною робити, який орган дав збій. Зібрали консиліум і вирішили мене оперувати, терміново оперувати всліпу. Так як не знали, що зі мною, і я була на 5-му місяці вагітності, то це ускладнювало ситуацію, і мене прооперували. Дитину зберегти не вдалося. А одного разу підійшла до мене на роботі моя співробітниця, вона була віруючою, і сказала: «Ти знаєш, в твоєму випадку тобі може допомогти тільки Бог». І вона запросила мене до своєї церкви, то була невеличка помісна церква там, в Абакані, і я почала ходити туди. Там люди просто молились за мене, і пастор, і вся церква, і я молилась, як могла, як уміла, я взивала до Бога, а розум мій кричав: «Ну як можна народити дитину? Як можна виносити дитину? Як можна її зачати, коли в тебе видалили 50% жіночих придатків?» І я, в мені боролися і розум, і серце, і я не змогла збагнути. Я не вірила тоді в Божі чудеса. Але Бог милостивий, Він почув мій крик душі, і я завагітніла. Мені прийшлось 9 місяців пролежати з дитиною на збереженні, але це не збентежило і не збило мене з толку. Я раділа кожному дню, хоча мені не дозволяли вставати, хоча мені не дозволяли ходити, я мало бувала дома. Я навіть дипломну роботу захистила там, в лікарняній палаті. Я була щаслива, бо за мене віруючі молились, навіть стоячи під вікном, коли лікарі мені так само діагностували, що в мене, ну, якщо й народиться дитина, то вона буде якась несповна розуму, то вона якась буде ненормальна. І це мене вже не бентежило, бо я знала, що всередині мені хтось є, і там б'ється серце, і мені давали надію мої друзі, мої віруючі, на яких я мала найбільші сподівання, і це мене найбільше гріло. І в мене народилась нормальна, здорова дитина, дочка. А потім, через 2 роки, як ми вже переїхали з Сибіри на Україну, народилась друга дочка. І мені не прийшлося лежати на збереженні, вона просто народилась. Я дякую за це Богу. І я хочу підбадьорити всіх,
кого згасла остання надія, хто у відчаї, вірте, Бог чує кожну молитву, Бог вірний, бо Він в своєму слові сказав, і не покину вас, і не залишу. Він одного разу допоміг мені, і Він також допоможе і вам. Він і зараз допомагає мені, і я Божу славу Його бачу кожний день в своєму житті. Він вірний Бог, Він виконує своє слово. Повірте і довіртесь Йому, бо Він любить вас. Я дякую Богу, що Він дав мені мою церкву. Зараз ми всі разом служимо Богу, і мої діти є служителями Божими. Вони вчителі недільної школи. Старша Ірина займається з дітками молодшими, а Анжела молодша займається з підлітками, і вони всі служать Богу. Я дякую Богу, що Він мені дав такого прекрасного зятя. Він теж є віруючий, християнин. Він прекрасна людина, і я щаслива мама, я щаслива жінка, бо я спокійна за долю своїх дітей. Вони в надійних руках нашого Господа, який дбає про нас, який дбає про наших дітей, бо їх виховує наша церква в традиціях, які Господь написав в своєму слові. Доброго дня, любі телеглядачі! Зараз представляємо вашій увазі молодіжну сторінку телепрограми «Відкрита Біблія». В Біблії написано, якщо це можливо і якщо це залежить від вас, живіть в мирі з усіма людьми. І всі ми добре знаємо історію про лебедя, рака та щуку і про їхню спільну діяльність. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що ми усі різні. І часто на основі цього люди багато дискутують, сваряться і акцентують на цій різниці. Я хочу сьогодні запевнити вас, підбадьорити вас, втішити вас і сказати вам протилежну думку. Те, що ми всі різні, те, що Бог створив нас різними, це навпаки дуже чудово і це робить наше життя веселішим і яскравішим. Як краще зрозуміти інших людей. Перша порада – сприймати людину такою, як вона є. І акцентувати замість того, що ми робимо часто, акцентуємо на недоліки, акцентувати на достоїнства людини. І з точки зору психології існує три види поведінки. Деякі люди поводяться егоїстично, і вони, їхня поведінка агресивна. І вони думають про себе, про свій інтерес і акцентують весь світ на своєму інтересі і підбадьорюють всіх інших людей різними методами. Заставляють увесь світ і всіх своїх ближніх грати під свою дудочку і робити те, що вони вважають за потрібне. Другий тип поведінки абсолютно протилежний. І він називається залежний. І ці люди залежні від інших людей. І ти ніколи не дізнаєшся їхню думку. Вони завжди погоджуються з натовпом. І навіть коли вони проти того, на що вони погодились, чи що вони роблять, вони все одно ніколи цього не скажуть і сховають ці переживання в собі. І все життя будуть жити і мучитись. І на це можуть спонукати якісь почуття батьківські, бабусі, дідусі. Чи хтось відчуває себе все життя винним комусь? І наш український народ, він з давних-давен завжди був поневолений. І таких людей дуже багато в нашому народі. І такі люди навіть припустити бояться, що вони особистості, і вони мають право на особисте щастя. І замість цього вони просто йдуть за тим, котрий хоч що-небудь пропонує. Ці два типи поведінки – це крайності. Але є золота серединка. І вона називається асертивна поведінка. Коли людина визнає, що вона особистість, і вона має право на своє щастя, вона має право будувати своє життя так, як вона вважає за потрібним. Але разом з тим, вона абсолютно не навішує іншим людям
якісь моделі поведінки і своє бачення на цей світ, а дає можливість іншим людям також бути вільними і вибирати свій тип поведінки і вчиняти так, як вони бажають. І це золота середина – бути готовим захищати власні почуття, рішення, права, право вибору особливо. І разом з тим абсолютно не обмежувати в цьому інших людей. Наступна порада – бути пильним, уважним і помічати маніпуляцію. В першу чергу в своїх якихось справах. І також виявляти маніпуляцію щодо себе і щодо інших людей і пресікати її. Є чудова історія, яку ви, напевно, багато хто з вас знає, про Нобеля. І це був чоловік, який придумав динаміт. Він був науковець, але динаміт зразу розвинувся, його підхопили і почали використовувати в військових цілях. І в один момент в нього помер брат. І брату написали некролог, але журналісти перепутали, і цей Альфред Нобель прочитав в газетах про свою смерть, і стільки негативу люди бажали в його адресу. Стільки негативних відгуків залишили люди про його досягнення в житті. І це було серйозним поштовхом для нього змінити щось в своєму житті. І ці наміри не залишились просто намірами. А Альфред Нобель започаткував премію, яку ми знаємо як Нобелівську премію миру. І з того часу, з року в рік, ця премія дається політичним або громадським діячам, військовим, які вклали, доклали свою лепту до збереження миру на цій землі. І це хороший приклад для нас. І в Біблії написано, що блаженні миротворці, ті люди, які замість шукати якусь різницю, поляризувати і створювати сутички, ті люди, які борються за мир, щоб бути миротворцем, треба неабияке терпіння, неабияка мудрість і абсолютне панування над своїми емоціями. І чудова думка, ідея і порада – намагатися жити так, ніби ми хочемо заслужити цю Нобелівську премію, навіть якщо про нас ніхто не дізнається і ніколи в житті нам ніхто її не дасть. І найголовніше, про що не можна навіть не згадати, говорячи про цю тему. Золоте правило, яке залишив для нас Ісус. І воно вчить нас, що ми маємо робити людям те, щоб ми хотіли отримувати від людей свою адресу. І часто ми уявляємо найкращого політика, найкращого друга, вчителя, наставника для нас. І кожен з нас може задуматись і уявити якісь риси характеру цієї людини. Але чи є ми для когось найкращими батьками, найкращими наставниками, вчителями? Чарльз Дікенс сказав, що жодна людина, яка хоч раз в житті несла тягар ближнього, не прожила життя даремно. І дуже важко в цьому сьогоднішньому світі егоїстичному, де треба бути крепким, і це означає егоїстичним, незламним, дбати про ближнього, переступити через свій інтерес, щоб задовільнити інтерес ближнього. Але Біблія вчить нас ставити інших людей вищими за себе. І остання порада – бути чесним і завжди залишатись самим собою. І часто ми в ім'я дружби чи хороших стосунків стоїмо в тролейбусі, і хтось наступив нам на ногу, і ми боїмося сказати про це людині, щоб не образити її. Ми боїмося сказати людині, яка робить щось негативне. І ми пускаємо в нашу дружбу якусь брехню заради вищої якоїсь мети. І ніколи жодна брехня не буде оправдана і не принесе користь. Тому залишатися собою, бути чесним – це ще одна чудова порада для нашої дружби. Якщо згадувати останні години життя Ісуса на цій землі, його священницьку
підсумкову молитву за своїх учнів, за людей. Він не молився, щоб його Євангелія, його звістка пронеслася по всій землі, але він молився, щоб ці люди залишалися єдиними, залишалися разом і не пересварилися після його уходу до батька. Можливо, відносини чи якісь певні люди натерли тобі мозолі, і ти боїшся продовжувати ці відносини. Ти боїшся про це думати чи говорити, чи починати вкотре вже заново. Досконалий Бог створив для себе людей, щоб будувати з ними відносини. Хоча ми знаємо з історії, що дуже багато проблем і розчарувань принесли люди для Бога. І можливо, ти зараз закрився від інших людей, ти відлюдькуватий, ти сам собі режисер свого життя. Можливо, тобі добре так, можливо, якийсь спокій в твоєму серці, ти ні від кого не залежиш. Але справжнє щастя в світі, який створений Богом, є в тому, щоб розділити своє життя з іншими людьми. Можливо, це нелегко, можливо, це некомфортно, і щастя не прийде в перші секунди свого життя. Але загалом справжнє щастя можна пережити тільки тоді, коли ти орієнтований на інших людей, коли ти любиш інших людей і коли ти готовий розділити своє життя з ними. Якщо це слово торкнулося твого серця, закрий зараз очі і просто уяви своїх родичів, сусідів, колег чи інших людей, з якими ти хочеш налагодити свої стосунки. Подумай про це, помолись про це. І з завтрашнього дня почни відноситись і діяти по відношенню до них абсолютно інакше. Хай Бог благословить ці намагання. Тебе захоплюють пригоди. Любиш бути найкращим і перемагати. А ще ти бажаєш чудово відпочити і отримати незабутні враження. Тоді наш табір саме для тебе. Візьми участь у подорожі островом Дубечне «Останній герой, покликаний вижити». Зміна розпочнеться 30 червня і буде проходити у формі сюжетно-рольової гри. На маленький тропічний острів потраплять команди різного віку. І твоє завдання – не тільки боротися за виживання, а ще й стати достойним героєм острова. Користуючись картою, ти розпочнеш боротьбу за виживання на острові. Тобі доведеться знайти розумні виходи з інтелектуального лабіринту. Ти будеш жити яскравим і незабутнім життям у парку розваг. Проведеш дні у печерах легенд. Ти будеш тренуватися у долині спорту. А також пройдеш повну бойову підготовку по майстер-класах. А саме, навчися танцювати хіп-хоп, грати на музичних інструментах, співати, робити прикраси для себе, декорації для дому. Освоїш курс з туризму. На прикладі життя великих героїв ти навчишся розвивати найкращі якості переможців. І усе це – тільки частина з того, що на тебе чекає. Не пропусти свій шанс потрапити на острів, адже там ще не ступала твоя нога. Табір проводиться тільки одну зміну і розпочинається 30 червня. Приєднуйся до нас! І весь світ перевернеться догори ногами. Життя стане цікавішим. Бронюй путівку за телефоном 28 43 28 або ж 093 70 188 41.